Вітаю у студії новин Василь Скрипка. На Прикарпатті зафіксували ще одну смерть пацієнта, в якого виявили COVID-19. Помер сільський голова Братківців Тисницького району Тарас Федорів. Про це розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Чоловік помер у медичному закладі. Йому був 51 рік. Впродовж доби у 24 прикарпатців підтвердили діагноз COVID-19. Вже 356 людей, хворих на коронавірусну інфекцію, зареєстрували на Франківщині. У всіх районах області є хворі на COVID-19. У Богородчанському районі зареєстрували перші два випадки. Одужали впродовж доби двоє прикарпатців. Загалом вилікувалися 18 жителів області. Про це повідомили в облдержадміністрації. В Україні за минулу добу 392 людини захворіли на коронавірус. Одужали 24 пацієнти та 10 людей померло. Загальна кількість заражених – 3764. Це дані Міністерства охорони здоров'я на 10 ранку. Найбільше випадків захворювання у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що говорити про послаблення карантину поки не можна. Звичайно, ми розглядаємо варіанти виходу. Ми розглядаємо, при яких умовах це можливо в країні. І можу впевнено сказати, що це можливо тільки коли ми будемо бачити стале зниження захворюваності на COVID-19. Щодо механізму виходу з карантину, етапів виходу, ми постійно аналізуємо досвід різних країн, яким чином вони виходили, і максимально комфортно це будемо робити в нашій країні. Один житель Івано-Франківської області, який 14 квітня перетнув кордон, знаходиться у закладі для обсервації. Про це на щоденному брифінгу повідомила заступниця голови облдержадміністрації Марія Савка. За її словами, у області є санітарно-оздоровчі заклади для обсервації в Калуському районі та в Яремчанській міській раді. Наразі на пункті пропуску у Львівській області очікує наш спецтранспорт з супроводжуючими особами, які доставлять сьогодні громадян, що перетнуть кордон, до місця обсервації в нашій області. Калузький пологовий будинок закрили. Там на коронавірус захворіли 14 медиків. Породіль, каратами швидкої допомоги доставлятимуть у Івано-Франківський обласний або міський перинатальний центри. Про це сьогодні на брифінгу розповіла Ірина Кобальська, виконувачка обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я. Калузький пологовий будинок дійсно закрили у зв'язку з тим, що захворювання персоналу підтверджено методом ПЛР-діагностики у 14 осіб. З них 4 лікарі, 3 лікарі акушер-гінекологи, 1 анестезіолог і 10 медсестер. Вагітних роділів, породіль в закладі немає. 5 породіль сьогодні йдуть на випуску, у них зроблений забір ПЛР. Покупців на центральний ринок Івано-Франківська не впускають. Станом на 11:30 сьогодні кореспонденти Суспільного побачили чергу на вході із близько півсотні покупців. Нагадаю, що від сьогодні у Івано-Франківську повинні було закрити ринки. Про це вчора розповів міський голова із посиланням на головного санітарного лікаря України. Також про це повідомив виконавчий директор Marksman Company, компанія, яка керує центральним ринком, Геннадій Ахтирський. Як дотримуються обмежень у Івано-Франківську на центральному ринку, бачив наш кореспондент Олександр Букатюк. Ворота до центрального ринку зачинені, проте, як бачите, біля них велике скупчення людей. Це просто глянути. Франківець Михайло Гробер каже, що хоче закупити продуктів до свят, а охоронці не пускають. Хочу зайти в ринок, щось до свят купити. І що там кажуть? Зразу не пускали, казали, що не торгують. Потім сказали, що дали дозвіл на торгівлю, а вони не пускають. Дозвіл на торгівлю дали, а не пускають. А хто дав дозвіл? О, це я вже не знаю. А що, прийду до вашого міського голови на свята, певно, що схочу дами святкувати. Охоронці на ринку кажуть, що впускають і випускають тільки підприємців, які на ньому працюють. Якого випускаєте? Підприємців тільки і все. Покамість не пускаємо нікого. І протягом дня буде працювати? Не буде? Не можу вам сказати. Не знаю. Нема такої ще інформації, що він буде працювати. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків під час щоденного онлайн-звернення повідомив сьогодні, що продуктові ринки мають право працювати, оскільки офіційного рішення щодо закриття ринків немає.
Сьогодні будь-якого розпорядчого такого документа у нас немає, і тому ринки можуть працювати. Чи буде такий розпорядчий документ головного санітарного лікаря сьогодні, ніхто не знає. Але сьогодні ринки можуть в законний спосіб працювати, тому ринки сьогодні працюють. Що буде завтра, це залежить від постанови Кабінету міністрів, а також від інших розпорядчих документів головного санітарного лікаря. Виконавчий директор Marksman Company Геннадій Ахтирський вчора у відеозверненні повідомив, а сьогодні нам підтвердив, що центральний продуктовий ринок під час карантину працювати не буде. Адміністрація центрального ринку Івано-Франківська в особі товариства з обмеженою відповідальністю Marksman Company, незважаючи на значні фінансові втрати товариства та підприємців ринку, прийняла складне та відповідальне рішення про тимчасове призупинення роботи центрального ринку. Олександр Букатюк, Олег Головешкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. У Івано-Франківську виставили на аукціон близько 30 об'єктів нерухомості, які знаходяться на балансі міської ради. Це близько 20 приміщень та 10 земельних ділянок. Таким чином хочуть поповнити міський бюджет у час пандемії. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. До слова, вчора за 11 мільйонів гривень продали архітектурну пам'ятку по вулиці Городинського, 10. Ще близько 20 приміщень, вони є комерційно привабливі, ми виставили на аукціон, щоб залучити додаткові кошти в такий непростий час, а також близько 10 земельних ділянок на аукціон відкритий по системі ProZorro на відповідно на виставляємо на продаж. «Здай кров, отримай паску» – таку акцію сьогодні розпочали в Прикарпатському обласному центрі служби крові. За словами медичної директорки Ірини Федик, через карантин поменшало донорів, а так сподівається збільшити кількість охочих здати кров. Які заходи безпеки вживають, бачила Тетяна Куліковська. До Великодніх свят усім донорам в обласному центрі служби крові вирішили дарувати паски. «Даруємо вам знак подяки не тільки від нашого закладу, але й від усіх потребуючих сьогодні компонентів крові. Щиро дякую. Андрій Дзунза вдруге здавав кров. Каже, що карантин – це не причина відмовлятися від донорства. «Я здаю кров, так можу сказати, для свого сина, бо вона йому в майбутньому не знадобилася, але може комусь понадобиться ця кров. Так що я буду сподіватися, що вона піде в гарне русло». Ігор Жугай також не вперше є донором. Чоловік розповідає, що раніше для його дитини здавали тромбоцити, а зараз і він вирішив комусь допомогти. «Це десь, напевно, третій раз, що тільки оці тромбоцити здаю, а ще покрито кров здавав. Здаю дитині з сусідньої палати. Та думаю, мені йдуть здавати, ну а чому я не піду? Треба якось підтримувати один одного». Прикарпатський обласний центр служби крові працює у звичному режимі. Тут створили всі умови для безпечного донорства. На вході облаштували пост, де потенційні донори проходять анкетування про своє самопочуття та отримують засоби індивідуального захисту. «Масочний режим, рукавиці, дезінфікуючі розчини. Ми забезпечені повністю. Після кожного донора йде швидка дезінфекція, у нас є постійно провітрювання після кожного донора. От можемо донор підтвердити, перед нею навіть вона не заходила, поки ми після був донор, ми провітрили, обробили швидка дезінфекція і приймаємо послідуючого донора». Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик провела для нас коротку екскурсію. Печиво. Одноразове все упаковане герметично. Є також для, хто не хоче гарячого чаю, ліколи з водичкою. Так, і потім після того тут додатково ще донор. Зараз в зв'язку з карантинними умовами ми надаємо додаткову пару бахіл, щоб захистити донора, і одноразовий халат для захисту і одягу донора, і безпеки. Ось, будь ласка, запрошую вас. За словами Ірини Федик, під час карантину кількість донорів зменшилась утричі. «Ми гостро відчуваємо потребу у донорах, оскільки до карантину звичний наш режим – це було
понад 30 донорів, 35-40 донорів було щоденно. На сьогоднішній день це 6-10, і це виключно тільки ті родичі пацієнтів, які знаходяться зараз на лікуванні. На сьогоднішній момент є потреба у 3-й плюсовій групі крові, у 2-й мінусовій. Кожен донор отримує бонус – безкоштовне обстеження на ВІЛ-СНІД, гепатит, Б, С і сифіліс. А також невеличкий бонус – це довідка, додатковий день відпочинку. Звернутись про пошук донора або здати кров можна і зареєструвавшись на сайті Donor.ua. У нас в 13 містах України працює акція «Таксі для донора». Івано-Франківськ в дуже близькому часі буде підключений також до цієї акції. Полягає вона в тому, що донори, які зареєстровані на нашому сайті і планують свої кроводачі через наш сайт, вони мають можливість скористуватися послугою «Таксі для донора», тобто безкоштовно приїхати на станцію переливання крові і повернутися звідти назад. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 259 посилок із освяченою Пасхою замовили прикарпатці до Великодніх свят через послугу «Безпечний Великдень» від «Укрпошти». Як доставляли великодню випічку для клієнтів, сьогодні бачила Галина Марійчин. Замовити Пасху онлайн можна було на сайті або зателефонувавши на гарячу лінію «Укрпошти» до вечора 12 квітня. Далі їх доставляли по відділеннях, а звідти листоноша доставляв їх за адресою. От зараз у нас перед Пасхою така нова услуга. Клієнти замовляють по інтернету, і ми доставляємо. Ще не багато, бо ще не знають. Я доставила 6 пасочок, дівчата наші теж, одиничні є ще. Ну, не дуже багато, бо тільки почалась така услуга. Добрий день, ми посилочку вам привезли з пасочками. Ви можете вийти? Добрий день. Будь ласка, це ваша пасочка. Юлія Чікель – одна із тих, хто замовляв Пасху на сайті «Укрпошти». Їх придбала 6. Розповідає, що віддасть усім малозабезпеченим сім'ям. Займаємось благодійністю і взяли на період карантину малозабезпечені сім'ї, їх 6 штук, і вирішили їм, в принципі, освячені Пасхи. І ну, спрезентувати це буде так неправильно звучати. Просто провести їм 6 освячених Пасок, замовили на себе. Це якась нова послуга в «Укрпошті». Раніше такого не було, такого зараз і в інших поштах, наскільки я знаю, немає. Це досить таки хороша послуга, тому що вона допомагає людям, які не мають можливості мінімально вийти з дому і купити собі Пасхи, замовити їх одразу додому. І великий плюс в тому, що вони одразу освячені. Ну, наскільки я читала на сторінці «Укрпошти». Ірина Стефінин – начальниця 14-го відділення «Укрпошти» у Івано-Франківську. Жінка розповідає, скільки пасок замовили на її відділення. На даний час цього року у нас було 12 пасок, які ми вже всі доставили клієнтам, які були замовлені. На даний час у нас немає. Листоноші носять доставку, одягають звичайно і маски, і рукавички. Вчора доставили пасочки, клієнти були задоволені нашим обслуговуванням і, звичайно, пасочками. Ну, сьогодні, думаю, надіюся, що теж буде все добре. Заступник директора Івано-Франківської дирекції «Укрпошти» Тарас Біжик розповідає, що паски доставляли безкоштовно. Каже, що клієнти оплачували тільки за випічку. На даний момент на Івано-Франківську дирекцію прийшло 259 посилок з пасками. Більше половини з них вже роздана клієнтам. Ми взялися за це, щоб наші клієнти залишалися вдома. Тобто є карантин, самоізоляція, щоб менше виходили на вулицю, щоб була можливість відзначати це свято так само без всяких проблем. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 19:00. Його для вас проведе моя колега Діана Куржук. Бережіть себе.